Івано-Франківською митницею налагоджена співпраця з управлінням патрульної поліції Івано-Франківська з питань виявлення транспортних засобів з іноземною реєстрацією, які знаходяться на території України незаконно або з порушенням митного законодавства. Вже з початку 2016 року прикарпатськими митниками порушено 18 адміністративних справ про порушення митних правил, у результаті чого стягнуто штрафів на суму 136 тисяч гривень. На спільних семінарах митники і поліція обговорюють основи законодавства, які стосуються авто із закордонними номерами та перебувають на території України. Фахівці митниці погодились нам допомагати в навчанні наших же патрульних, щоб вони були обізнані, які мають мати документи водії, які рухаються на транспортних засобах з іноземними номерами. Загалом це для загального розвитку, щоб вони мали про це все розуміння. Я їм дуже вдячний. Я сам був на першому навчанні, дуже цікавим. Я сам багато чого нового знав, що до цього навіть не розумів. Мені це було навіть незрозуміло. Дійсно, ми далі будемо продовжувати також навчання з митницею, трошки вже пізніше. Далі в нас планується навчання з суддями, які будуть розказувати помилки, такі нюанси в судовій системі, як порушників затримувати, перевозити в суд. В місті величезна кількість автомобілів з іноземними номерами. Значна частина їх, скажімо так, переміщується територією України вже з порушенням митних правил. Це передбачено адміністративна відповідальність. Такі факти треба виявляти, ну, і відповідним чином, скажімо так, давати їм правову оцінку. Ми проводимо навчання, спільні навчання з особовим складом патрульної поліції з приводу, скажімо так, правової кваліфікації виявлених порушень, а також надання відповідної, скажімо так, їм оцінки.